краще пізнати ближнього свого і Бога. Якої матеріальної переваги ти очікуєш від жодної. Цього? Яким є найперший обов'язок скаута? Щодня добрий вчинок. Які є три головні чесноти скаута? Щирість, самовідданість, чистота. Чи знаєш ти закони та принципи католицького скаутства Європи? Так. Тоді скажи їх зараз на пам'ять. Обов'язок скаута починається вдома. Усвідомлюючи відповідальність перед своєю країною, скаут виступає на захист вільної та братерської Європи. Як син церкви, скаут гордиться своєю вірою, він працює над тим, щоб збудувати царство Христове у своєму власному житті та у світі, який його оточує. Чи обіцяєш ти дотримуватися законів та принципів? Так, обіцяю честю. Чи знаєш ти також, що твоя честь полягає в тому, щоб належати Христові, бути вірним твоїй країні, твоїм батькам, твоїм працівникам та твоїм товаришам і мати тільки одне гасло, якому інші можуть довіряти? Так, на моє слово скаута може завжди покластися. Як ти готовий служити? Якщо на це воля Божа, то навіки. Оскільки Рада Честі вирішила довірити тобі, ми допускаємо тебе до присяги, але так як ти є християнин, то прийми перед тим Боже благословення. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, що сущим у темряві світло спасіння являє і на шлях істини направляє стопи наші, молитвами Пресвятої Богородиці, покровителі скаутів, нехай помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Амінь.